Скандальна децентралізація на Дніпропетровщині. У Юр'ївці спочатку вирішили об'єднатися у громаду, тепер передумали. Про це говорили на засіданні селищної ради. Та так гаряче, що аж поліцію довелося викликати. Деталі у Дарини Дубинки. Клавдія Єгорівна живе в селі Преображенка. Розповідає, тут немає пошти, банкоматів та лікарні. Тому вже давно звикла їздити по необхідні послуги чи документи до Юр'ївки. Каже, якщо об'єднуватися, то тільки з цим населеним пунктом. Ну, ми привикли так. Ми всю дорогу їздимо в больницю, в банк, на почту, ну куди нам треба. І це більшість жителів хоче. Селище Преображенка знаходиться в 20 кілометрах від Юр'ївки, з громадою якої місцеві хочуть об'єднатися. Не проти такої ідеї і мешканці ще 4 сіл. Ну, звісно, больниця, там, садик і все ж буде, воно в місті як-то. Да. Далеко не їздить. Як будуть вважати більшість, так і ми будемо за. Але проти об'єднання – місцеві посадовці. Декілька місяців тому Юр'ївська сільська рада прийняла рішення розпочати процес створення об'єднаної громади. Та раптом скликали чергову сесію. Про неї депутатів повідомили за декілька годин. Ба більше, провести вирішили у таємному режимі. Всіх згодних з децентралізацією попросили покинути приміщення, навіть голову району. Проголосували депутати, прийняли рішення. Всі, кого не запрошували, будь ласка, вийдіть з селищної ради. Преса може залишитися в території. Ми маємо право, як і всі депутати вищого рівня, присутні бути на сесії. Без дорадчого голосу. Це не заперечує закон. Коли ж спроба прийняти важливі рішення за зачиненими дверима провалилася, голова сільради спочатку вдався до вмовлянь, потім до образ. Зав'язалася сутичка. Викликали навіть поліцію. Сесії немає підстав бути закритою. Сесія може бути закритою, коли є підстави для цього. Ви мені покажіть підставу. На підставі того, що депутати проголосували більшою кількістю за те, що сесія закрита, покриньте, будь ласка, все. Вам міліція по якому поводу? Ну, сотрудники тут сільського совету. А чого? Ну, що тут хтось виражається нецензурним бранню. У нас таке було сообщення. На скандальній сесії депутати вирішили – рішення про об'єднання сіл призупинити. Селяни впевнені – чиновники просто не хочуть втрачати робочі місця, тому й бойкотують створення об'єднаної територіальної громади. Дарина Дубинка, Андрій Бережний. Деталі.